Добрий день, 15-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкала. Чергова хвиля анонімних мінувань у столиці. Вибухівку шукають у лікарнях, магазинах, дитсадках. Катерина Бенько виїхала на один з таких об'єктів. Вона на зв'язку зі студією. Катю, де ти зараз перебуваєш і що відбувається навколо? Вітаю, студія. Ми перебуваємо зараз у лікарні по вулиці Кирилівській, 103. Власне, о 9:30 поступив дзвінок про мінування цієї лікарні. Як нам вже вдалося дізнатися, після цього приїхала поліція і, власне, шукала і, власне, встановлювала деталі цього замінування. Людей тут, як нам сказав заступник директора лікарні, не евакуювали. Власне, тому що все було досить безпечно після того, як поліція перевірила всі деталі. Сказав нам заступник директора, що це вже п'яте мінування за цей рік. Тобто такі дзвінки про мінування дуже часто поступають, власне, до цієї лікарні. Крім того, хочу сказати, що список лікарень, куди надійшли дзвінки про замінування, досить великий, і на Братиславській 3, і на Коновальця 34А, і на Деміївській 5А. Всі ці лікарні столичні телефонували анонімно і повідомляли про мінування. Загалом 20 об'єктів столиці, до 20 об'єктів столиці надходили такі дзвінки про замінування. Це і торгові центри, і дитсадки, лікарні, мережеві гіпермаркети. Також ця серія мінувань продовжується, оскільки буквально вчора надійшов анонімний дзвінок до Національного інституту раку. І, власне, вибухотехніків вчора чекали впродовж 6 годин, і людей евакуювали, людей після операцій, онкохворих. І, власне, була така от складна досить ситуація. Тобто, дійсно, як нам вже сказали, це певна така от тенденція. Продовжимо перебувати тут і будемо повідомляти в наступних випусках всі деталі. Поки на цьому все. Студія. Дякую тобі, Катя. Катерина Бенько. Про замінування в місті. Ну, щодо лікарень, то це просто глибоке неподобство. Верховна Рада ухвалила законопроект про тимчасові слідчі і спеціальні комісії з нормами про імпічмент президента України. Це рішення підтримали 279 народних депутатів. Загалом до закону подали 748 правок до другого читання. Спікер Андрій Парубій заявив, що це один із фундаментальних законів, який посилить парламентський контроль і законодавчо врегулює повноваження Верховної Ради щодо визначення статусу, порядку створення та діяльності тимчасових слідчих комісій, тимчасових спеціальних комісій та спеціальної тимчасової слідчої комісії для проведення розслідування під час процедури усунення президента України з поста у порядку імпічменту. Цей закон, він повертає статус парламенту, він піднімає роль парламентаризму в парламентсько-президентській країні. Будь-яке наше звернення на прохання чи вимогу виборця, людини, громадянина, українця, воно знайде своє продовження, людина отримає захист і відповідний негідник понесе покарання. Саме це головна суть цього законопроекту. Саме це головне. Ну і, звісно, імпічмент. А от голосування за звільнення міністра закордонних справ Павла Клімкіна, міністра оборони Степана Полторака, голови Служби безпеки України Василя Грицака народні депутати провалили. Відставку Клімкіна підтримали лише 137 депутатів. Не було достатньої кількості охочих за відставку очільника Міноборони Степана Полторака. Під час обговорення президента Володимира Зеленського звинуватили в тому, що він не представив жодної заміни цим посадовцям, тоді як Україна перебуває в умовах збройного конфлікту. Таким чином, парламент провалив проекти постанов, внесених президентом Володимиром Зеленським. Надзвичайно важливо розуміти, що силові відомства – це ті відомства, які боронять мир і безпеку нашої країни в умовах агресії Російської Федерації. І саме своєчасно прийняті рішення, одноосібно прийняті рішення і відповідальність, яка настає після таких рішень очільниками відомств, як Міністерство оборони, Служби безпеки України,
багато в чому впливає на нашу загальну безпеку держави. Екс-очільник поліції Київщини, який звільнився з посади після смерті 5-річного хлопчика із Переяслава, уже сьогодні вранці прибув на Донбас. Про це у Фейсбуці повідомив перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін. Дмитро Ценов очолив поліцейські сили в зоні проведення операції об'єднаних сил. За словами Аброськіна, це посада, на якій він повинен бути і в окопі, і на кожному блокпосту. Власне, до подій на передовій сьогодні до обіду зафіксували 3 випадки порушення режиму тиші з боку бойовиків. Вночі обстріли вели поблизу Павлополя із озброєння БМП, біля Водяного – зі стрілецької зброї, а вранці в районі Майорська окупанти майже 20 хвилин гатили із автоматичних станкових гранатометів. А втрат серед українських бійців сьогодні не було. Минулої доби війна забрала життя нашого захисника, що один отримав поранення. Окупанти вчора відкривали вогонь 10 разів поблизу Старого, Айдару та Кримського. Бойовики стріляли із заборонених Мінськими угодами мінометів калібру 82 міліметри. Вночі російсько-окупаційні війська з ручних протитанкових гранатометів протягом 20 хвилин вели вогонь по позиціях українських військ біля Талаківки. У першій половині дня з кулеметів великого калібру були обстріляні військовослужбовці Збройних сил України, які виконують бойові завдання поблизу Новогригорівки. А у вечірній час під ворожим вогнем зі станкових, протитанкових і автоматичних гранатометів та стрілецької зброї опинилися наші захисники Піщевика та Богданівки. Українсько-турецький бойовий модуль «Сердар» успішно пройшов випробування та готовий до серійного постачання іноземним замовникам. Його основним озброєнням є мобільна версія протитанкового комплексу «Скіф» із 2 пусковими установками для ракет калібру 130 мм, які здатні знищувати ціль на відстані 5 км та пробивати броню завтовшки 80 см. Система озброєння також оснащена 2 кулеметами. Завдяки малій вазі модуль можна інтегрувати в різні типи бойових машин, значно підвищуючи їхню боєздатність, зазначають в «Укроборонпромі». На 90-му році життя сьогодні вранці помер один із класиків сучасної української літератури – Юрій Мушкетик. Про це повідомив голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський у Фейсбуці. Юрій Мушкетик народився 21 березня 1929 року у селі Вертіївка на Чернігівщині. Очолював Національну спілку письменників України у 1986-2001 роках. Написав більше десятка романів, серед яких «Крапля крові», «Рубіж» і найвідоміший історично-пригодницький «Яса». Водієві маршрутки, який у Боярці у вівторок спровокував масштабну ДТП, повідомили про підозру через порушення правил дорожнього руху. Поліція встановила, що підозрюваний на маршрутному таксі, ігноруючи знак «Дати дорогу», виїхав із другорядної вулиці на головну та влетів у легковик. Внаслідок зіткнення автомобілі стали некерованими та зіштовхнулися з іншим автобусом. Із травмами після аварії шпиталізували 26 людей. Правоохоронці упіймали киянина, який пограбував 40 храмів по всій Україні. Слідчі у 4 областях документували його злочини впродовж 3 місяців. 30-річний чоловік привласнював старовинні церковні книги, ікони, оздоблені сріблом та позолотою, та інше церковне начиння. Серед останніх крадіжок – старовинна ікона із золотим напиленням вагою близько 40 кілограмів. Крадене чоловік переправляв за кордон через посередника. Під час чергової спроби його затримали. Суд обрав затриманому запобіжний захід у вигляді арешту строком на 2 місяці з альтернативою 135 тисяч гривень застави. Зараз перевіряють причетність чоловіка до аналогічних злочинів. Дати друге життя легендарній річці Либідь. У Києві презентували архітектурний проєкт відновлення її прибережної території між вулицями Федорова та Ямської. Ініціатори ідеї вже почали шукати кошти на його реалізацію. Зокрема, на перші кроки озеленення та очищення її русла необхідно 50 мільйонів гривень. Тож найближчим часом занедбану роками річку планують перетворити на сучасну зону відпочинку історичного значення. Навколо відновлять бетонне покриття і зведуть 16-поверховий центр інтелектуального розвитку, а над річкою збудують скляний пішохідний міст у формі голови кобри, який з'єднає обидва береги зі сквером. Заявлена вартість всього проєкту – понад 1 мільйон гривень, але вона не остаточна. Ми зараз тільки розпочинаємо діалог із містом, якби із
з представниками влади і з бізнесменами з приводу фінансування цього проєкту. Мова йде про озеленення цієї території, приведення до ладу саме берегів русла, також створення скверу, будівлі і скляного містка. Сьогодні за новим стилем 130 років із дня народження одного із найвидатніших киян всесвітньо відомого авіаконструктора Ігоря Сікорського. Кияни пишаються тим, що перша в світі авіамодель вертикального злету була запущена саме в нашому місті, на подвір'ї садиби на Ярославовому валу, де жив тоді Сікорський. Згодом він здійснив прорив у світовому авіабудуванні, написав у Фейсбуці мер столиці Віталій Кличко. За його словами, міська влада продовжує співпрацювати з Міноборони, щоб передати на баланс міста садибу Сікорського і відреставрувати її. А до кінця року, обіцяє мер, біля аеропорту в Жулянах, що носить ім'я авіаконструктора, з'явиться пам'ятник Ігорю Сікорському. Макет монумента вже готовий, додав Віталій Кличко. Від сьогодні на 10 днів змінить рух 7-й тролейбус, як попередили у Київпастранці. До 16 червня через ремонт проїжджої частини на вулиці Чорнобильській тролейбуси маршруту номер 7 курсуватимуть від площі Льва Толстого до метро Житомирська за чинною трасою, потім через проспект Паладіна, бульвар Вернадського та вулицю Євремова, а далі їхатимуть Чорнобильською та Ірпінською. У мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00. Після блоку новин Альона Гаряча з програмою «Депутатська приймальня». А зараз Руслан Свірін про спорт. Не перемикайте. Вітаю вас, шановні друзі. Головний тренер донецького «Шахтаря» Паулу Фонсека узгодив трирічний контракт з «Ромою». Аби якнайшвидше очолити римлян, португалець самостійно сплатить частину клаусули за розрив контракту з Шахтарем. Вона становить 5 мільйонів євро. Сьогодні жіноча збірна України з баскетболу провела відкрите тренування у Пущі Водиці. Команда готується до чемпіонату Європи. На домашній етап підготовки її головний тренер Горан Бошкович залучив 14 гравців. Відпрацьовують командні взаємодії, вивчають ігрові комбінації. У збірній відсутні травмовані Мос, Самбурська, Римаренко. Натомість разом з головною командою тренувалися молоді Любінець, Волошина, Фастова. Останній головний тренер навіть довірив зіграти у другому спарингу з Італією. На першому ігровому етапі команда провела на виїзді по два контрольних матчі зі збірними Чорногорії та Італії. Перших двічі обіграла, а з італійками 1-1 по перемогах. А для мас-медіа дівчата провели спаринг «Сині проти білих». Грали без ведення м'яча, відпрацьовуючи влучність передачі китків. Командна робота триває. Пройшло ще не так багато часу, щоб там говорити, наскільки ми готові. Ми ще в процесі. І я думаю, далі, шаг за шагом, у нас буде як-то все одно це все продвигатися, двигатися. І робота, робота. Тільки вперед. Уже краще виглядить защита. Нападение тоже. Стали лучше видеть друг друга, стали более точнее передачи отдавать. То есть не так много потерь стало. Но думаю, что-то мы, у нас есть еще время потянуть. Все приезжают сюда играть на победу. То есть никто не приезжает просто поиграть. Олександр Усік продовжує втрачати чемпіонські пояси через перехід до супертяжів. Так сьогодні про це оголосила організація WBO. Раніше Усіка з цієї ж причини відібрали пояс WBC. Поки що в Олександра залишається пояс чемпіона IBF у важкій вазі. А у Києві на юнацькому чемпіонаті України зі стрибків на батуті визначилися переможці і призери в синхронних стрибках. У хлопців нагороди найвищої проби дісталися одеситам Андрію Кучеренку та Олександру Морозову. А у дівчат – харків'янкам Ярославі Черепановій та Юлії Сандомирській. І там долю золота вирішили 10-ті долі бала. Синхронні стрибки складніші, ніж індивідуальні, адже тут, окрім майстерності, ще й важливо синхронно виконувати елементи обом партнерам. Втім, переважній більшості учасників більше до вподоби саме ці змагання, коли виступають удвох. Саме тому, що вони складніші, а значить цікавіші. Главное просто верить в себя и не сомневаться. Вот я не прыгну, вот я не смогу это сделать, а не смогу, то я не смогу. Поэтому главное верить в себя и в себя и все. Що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. Хай щастить.